Хмельничани нова дим-подзігун мультиплікатор. Створенням пластилінової анімації займається упродовж 3 років. За цей час він був керівником гуртка у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де навчав дітей ліпити з пластиліну. Після університету я потрапив на анімаційну студію. Мені вдалося там попрацювати художником-декоратором. Я просто ліпив якісь персонажики і також була можливість проявити себе, спробувати анімувати персонажів, трошки монтажу. Коли я вже повернувся у Хмельницький, я шукав чим зайнятися і вирішив, що це тема, якою я хотів зайнятися давно, і вже ось продовжую нею займатися. Попрацювали рік в художній школі, мені сподобався особистий результат, той, що діти показували. Ось минулого року ми просто робили, я просто робив гурток з дітьми. Вадим Подзігун розповідає, для створення пластилінової анімації потрібно придумати сценарій історії, після чого її треба графічно розписати. Повинна бути розкадровка, ви просто сідаєте і цю історію розписуєте по кадрам. А потім вже відповідно до розкадровки створюєте художні рішення, тобто розробляєте персонажів, як вони будуть виглядати, ось як вони будуть рухатись. Наступний етап роботи – це створення героїв з пластиліну. Лише після чого можна приступити до фотографування. Камера нерухомо з'єднана з комп'ютером, на якому встановлені усі необхідні налаштування для створення світлин. Мінімум хоча б 12 кадрів потрібно зробити в секунду. Це залежить від руху, який ви робите, який ви хочете зробити рух. Якщо рух більш якийсь детальний, можливо, якщо це танець, або треба показати складний якийсь, тоді треба по кадру знімати. І тоді вже потрібно 24 кадри в секунду. Після підготовки світлин Вадим Подзігун монтує окремі сцени, з яких згодом створює мультфільм. Все це потім в комп'ютерній програмі там чиститься, якщо потрібно, склеюється докупи, ось накладається на все це музика, звук, голос і виходить фільм. Свій анімаційний фільм «Рідне місто Хмельницький» Вадим Подзігун презентував цього року на відкритому конкурсі іміджового відео про місто, де отримав перше місце. Над його створенням він працював разом зі своїми учнями упродовж 2 років. Частина дітей ось в рамках класу пластилінової анімації створювала персонажів. Основну роботу, напевно, що ось робив я і Майя Колесникова, це ось дівчина, яка мені допомагала, студентка академії. І допомагав нам озвучувати Руслан Юшкевич. Цього року Вадим Подзігун виграв проект Хмельницької міської ради «Громадська ініціатива». У листопаді на вулиці Проскурівського підпілля 71 під його керівництвом функціонуватиме анімаційна студія. Ось у нас була частина обладнання. Ось і це наш внесок, це камера, це комп'ютери. Ось. І ще так само в рамках цього проекту ми хочемо створити штатив, ще один комп'ютер, камеру, щоб це вже можна було знімати в 2 камери, щоб це було більш професійно. Тобто, щоб було кілька локацій, можна було знімати одразу, і до зйомки вже було одразу 2 людей залучено. Вадим Подзігун каже, для роботи у студії запрошуватиме людей, які вміють працювати з анімацією, і тих, хто хоче цього навчитися. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.